Czymo wasze nomne towarzystwo? Точка росту в ефірі телеканалу АТВ науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області та сталого розвитку України. Сьогодні ми висвітлюємо конкретну подію. Ми хочемо поговорити про панельну дискусію, яка відбулася днями у Конгрес-центрі Сумського державного університету, і вона була присвячена сторіччю української революції 1917 1921 років. Ця панельна дискусія. Була проведена у рамках проєкту, який підготував, підготувала громадська організація Фонд регіональних досліджень, наша громадська організація, цей проєкт і подала на конкурс проєктів, який був оголошений Сумською обласною державною адміністрацією. І Сумська обласна державна адміністрація підтримала цей проект. І ось його реалізація вже почалася днями. Почалася і була проведена ця панельна дискусія. Слід вказати, що проєкт здійснюється на базі кафедри філософії Сумського державного університету. Отже, сьогодні мій співрозмовник, завідувач кафедри філософії, людина, яка безпосередньо разом зі своїми колегами мною та доцентом В'ячеславом реалізовує реалізовується проєкт. Це доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри філософії Іван Павлович Мозговий. Доброго дня, Доброго Івана Павловичу. Іван Павловичу, ну спочатку я хочу таке. Задати питання вам. Ну, я не скажу, що всі громадяни України вважають, що це була українська революція, революція там, де тільки крейсер, Аврора і більшовики. Люди обізнані, що там були процеси більш такі глибокі та змістовні. Все ж таки, я знаю, що ви за першого світу історик. Ось ви зможете у декільких судженнях описати український контекст цієї революції. Ми її зараз називаємо українська революція. Ця подія, як вже прийнято вважати в науці, сталася в 1917 21 роках. Я б не хотів її пов'язувати з так званою революцією, яку вчинили більшовики, тому що саме ту подію можна назвати так званою революцією, бо був переворот вчинений матросами, і далі була така ж сама диктатура, як при царському режимі. А в Україні мета цих подій мала зовсім іншу спрямованість, і вона виражалася по декількох напрямках. По-перше, прагнення до незалежності. По-друге, питання етнічне, надалі питання мовне і також соціально-політичне. Ну, як відомо, з точки зору філософії, революція це є дія, яка передбачає корінну ломку. Чогось існуючого, що вже устоялося, і це здійснюється рішучими засобами і в досить такі стислі кроки. Хоча іноді така революція може розтягуватися і на деякий Триваліший період. Питання влади може вирішуватися швидше, а ось питання, які супроводжують цю подію здійснення соціально-економічних перетворень, ек... політичних і так далі. Це може розтягнутися на декілька років. Особливістю подій в Україні було те, що ця революція відбувалася в умовах зовнішньої агресії з боку, насамперед, більшовицької Росії. Ну, і, звичайно, мало місце. Експансія з боку деяких держав Антанти, хоча ця дія була спрямована не стільки проти України як проти нейтралізації більшовицького режиму. Таким чином є подія, є її мета. Є завдання, яке вона мала здійснити інша річ, як це відбувалося, Іван Павлович, Доцент Артюх там акцентував увагу на, на тому, що це е, важливою складовою цієї революції було питання економічне, соціально економічне. Він говорив про земельне питання. О, ну на наш погляд, це важливо. В чому сутність була цього земельного питання у зв'язку з цією революцією? Ми знаємо, що е, відміна кріпосного права, яка сталася в російській імперії в 1861 році, вона. В повній мірі земельне питання не вирішила. Фактично, існував такий посередник, як сільська громада, і передача землі в руки селянства здійснювалася в основному через викуп. Це затяглося на декілька десятиліть до початку ХХ століття. І все рівно воно не було вирішено в тому плані, що зберігалося велике поміщенське землеволодіння в Україні, як правило, такими поміщиками були представники російського етносу ну там німці могли бути деякі інші іноземці і одиниці буквально українських селян могли вважатися заможними, тому стояло питання передачі землі в користування селянам чи у власність. Були такі два підходи. Існувала інша проблема, на яких умовах це буде передаватися, і яким чином будуть пільги для селянства чи ні, як вони будуть розраховуватися з державою, продуктами, там, за оренду плата і так далі. Тобто таке питання існувало, воно існувало в умовах чужоземної експансії, воно існувало в умовах спроб більшовицької Росії зберегти політичний статус. І в результаті цього воно набуло було особливо. Загострення, але воно мало і певні такі негативні риси, оскільки зберігалося це <кхід> прагнення обмежитися вирішенням своїх місцевих сільських проблем. І не вникати до вирішення загальнонаціональних проблем. Дякую Вам Павлович. Ну, як на мене все ясно зрозуміло. Шановне що... ну, товариство, ми висловлюємо подяку всім учасникам цієї панельної дискусії. Прийшло 40 чоловік. Це були представники і наукових кіл, і громадськості. Ми особливо дякуємо історикам, які прийшли. Насамперед, Галині Іванівні Карагот, кандидату історичних наук, доценту, Олександру Вовку, кандидату історичних наук доценту вони підготували Вячеславу Артюху. Вони підготували змістовні доповіді, і ми текст цих доповідей обов'язково виголосимо. Але у наступних передачах сьогодні ми все не встигнемо. Тобто, ці події буде присвячено що найменше ще дві передачі. А сьогодні ми би хотіли зосередитися саме на уроках революції. Існують, якби такі така точка жору, що це вся архаїка, це було сто років тому. Не треба це згадувати, бо там. Стільки подій таких сумних, кривавих, от, це нас тільки розділює. У нас є інша точка зору, що ми можемо знайти там таке, що нам допоможе будувати сьогодні нашу сучасну Україну, допоможе нам вийти з цієї трагічної ситуації, в яку ми зараз потрапили, на жаль, на 26-му році незалежності. Іван Павлович, давайте поговоримо про уроки революції. Ось який які би один із уроків ви виділили тут. Кожен захід, який відбувається в історії, він має аналогії або в минулому, або потім через якийсь період. Тобто історія певною мірою повторюється і, як говорить діалектика, все розвивається по спіралі при повторенні, але на вищих етапах. І тому ми кажемо, хто не вчиться на минулому, той спроможний повторювати свої помилки і в подальшому, або народною мовою кажучи, наступати на ті ж самі граблі. Так, ось, незважаючи на те, що пройшло 100 років від тих подій складної національно-визвольної боротьби чи нашої української революції, ми бачимо багато паралелей із сьогоднішнім днем. І більше того, якщо ми недостатньо будемо знати те, що трапилося тоді, то ми повторюватимемо їх сьогодні. Який основний збіг чи схожість, це те, що скажімо так, в Україні. Як такої громадянської війни не було на відміну від Росії? Проблему в Україні створила російська агресія. Сьогодні ми переживаємо таку ж саму ситуацію, коли агресія з боку Путінської Росії створила для України масу проблем фінансовому, політичному, економічному соціальному розвитку. І є причини, чому це трапилося, і є можливість подивитися, спрогнозувати, що трапиться далі, якщо ми не врахуємо тих помилок. Так от мені здається, що основна помилка, вона. Ну, Їй навіть важко визначити як основну, чи виділити серед цієї низки півтора десятка помилок уроків якусь основну. Але я б так сказав, що все-таки нерішучість нашої влади, тодішньої, ну, а певною мірою і сьогоднішньої. Тобто є таке розуміння, що твої національні інтереси, соціальні, твою державу треба захищати. Інакше вона стане об'єктом посягання з боку різних сил, які не зацікавлені в такому розвитку. І так трапилося тоді, що революція в Україні створила загрозу для існування більшовицького режиму в Петербурзі, потім Москві. І так само сьогодні Незалежна Україна, яка, як ми сподіваємося, маючи успіхи, створюватиме загрозу для існування тоталітаризму в Росії. Але треба було відстоювати свою державу досить рішуче, твердо, переконливо і послідовно. На жаль, цього не трапилося. Була довіра до того, що. Імперіалістична більшовицька Росія не здійснить агресію проти України так само, як сьогодні. у нас довго вірили в те, що та не може такого трапитися, щоб братній так званий народ вчинив агресію проти України. Але це трапилося, і ми маємо дуже багато негативних наслідків і багато проблем в результаті цього. Іван Павлович, а в мене ось ну, зрозуміла позиція, ви ясно викли, виклали. Ось я про що пропоную вам поговорити. На мій погляд, ну в мене теж перша історична освіта, от я би провів таку аналогію. Що тоді, що тоді не було бачення розвитку України і вирішення усіх, перш за все, соціально-економічних питань і питань селян, і зараз немає також цього бачення. І зараз ми знаходимося в якоїсь зон, зоні турбулентності, болтанки. Люди приходять до влади і приходять на рік-на два вирішити якісь свої приватні питання. Я не кажу про всіх державних службовців. От, що тоді е, Центральна Рада нагадувала іноді просто дискусійний клуб? Так і у цей шоу-бізнес, який зараз називається українська політика, у нас це українська політика шоу-бізнес. Відсутність візії майбутнього. Відсутність навіть намагання цю візію сформувати, відсутність стратегічного плану. Нашим політикам просто не, не є, що пояснити людям, що з Україною буде через 10, 15, 20, 25 років. Ми тут говоримо про необхідність розробки стратегії сталого розвитку і е, доводимо необхідність цю стратегію. Ось зараз головний урок. Не повторити ось цю, ось цю помилку. Я не скажу, що 100 років тому я не назву їх помилкою. У мене немає там якихось негативного ставлення до діяльності політиків українських Грушевського, Веніченка і так далі. Вони, на мій погляд, зробили все, що вони тоді могли, наскільки їм до ну давала можливість розвиток там їх поглядів та ситуація, яка була. Но зараз повторити цю помилку, коли. Незалежність вже є 26 років. Зараз ну, це просто на мій погляд, це не на мій погляд, це просто ганьба. Як ви бачите, ось це питання? Ну, багато чому не можна не погодитися з вами, тому що справді є близькість схожість ситуації, є схожість у ставленні владних структур до цих подій і їх реагування. Але ми повинні розуміти, що оскільки ми називаємо це Українська революція, то очевидно маємо на меті на увазі те, що тут, крім діянь влади, була широка участь народу. З іншого боку, для того, щоб народ діяв організовано, з боку влади повинні були вчинятися чіткі регулятивні і організуючі заходи. Так от, крім тої помилки, яку вже я сказав, влада діяла нерішуче. Мабуть, первоосновою таких дій була відсутність чіткої програми в наших державників на той час. Вони навіть не могли уявити собі чи не знали, з чого почати. І от якщо коротко дивитися ту історію, 17-й рік більшовики проголошують радянську владу у Петербурзі, а в Україні вважають, що ледве не їхні брати по ідеології прийшли до влади, з ними вдасться домовитися, і тому навіть спочатку не ставиться питання про незалежність держави далі, коли дійшло розуміння того, що таки держава українська має бути незалежною, вже московські війшла, війська підходили до Києва. Влада не мала чіткого розуміння того, що Треба для активізації зусиль народу для широкого його залучення до цих змін в суспільстві вирішити ключові питання: і соціально-економічні, і земельні, і робочого дня, і прав, і питання національне, і мовне, і, звичайно ж, інформаційно-ідеологічне. І ось всі ці дії. Базувалися на патріотизмі, часто на голослівних заявах державних діячів, які, ще раз повторюю, наївно вважали, що процес сам по собі відбудеться, і не треба здійснювати якусь координацію таких дій. В результаті при активній дії інформаційної машини Росії Україну невдовзі охоплює анархія, відсутність міцної армії, які недостатньо приділяли уваги, збройні формування в кожному населенні, Пункті, які діяли не скоординовано і виявили слабкість перед організованим агресором. Ось така ситуація склалася тоді. Ну і, на жаль, ми сьогодні бачимо теж деякі такі помилки, які повторюються. На мою думку, не просто треба вміти бути готовим захищати свою землю, але вчиняти заходи, які мають на меті конкретний результат. Рішучість. Скажемо, ну я не можу зрозуміти тезу про миротворців на Донбасі. Ну, всім зрозуміло, що якщо туди зайдуть миротворці, то це означатиме, що Донбас або на десятки років буде відрізаний від України, або назавжди. Якщо ми не будемо е передбачати, а фактично вважати за єдиноможливий військовий шлях вирішення проблеми Донбасу, то ніколи дипломатія. Бажаної мети не досягне. І те ж саме, що тоді велися переговори, сподівання на те, що більшовики зрозуміють, а вони йшли сюди зі зброєю. Таку помилку ми бачимо і сьогодні. Тоді все це стає зрозумілим, чому уроки. І помилки тодішні важливо врахувати сьогодні, аби зробити правильні висновки. Таке Іван не зрозумів, що ви заперечуєте <ків> у моїй тезі? Ви підтвердили, що не було програми, не було. Ви говорите, влада, влада була нерішуча. Я підтверджую, нерішуча влада. Пам'ятаєте, говорили, що там місяць два вирішували. Да? А я ж і не сказав, що я заперечую. Я говорю, що в основному а я ну, погоджуюся з вашими ідеями, ну, хоча є деякі е, проблеми, скажімо, які е, ну, виходять. За межу ну, того. Добре, у що мене ми до вас говорили. таке питання. Як, у мене е, таке є судження, диявол у дрібницях. Да? От, е, от Скарапаський, а чого він так поступив з селянами? Чого принципово не вирішив. Там говорили, що він там говорили, що треба там якісь загальноукраїнські збори. Ну, вони хотіли звернутися ось до народу. Артюх пояснював, що тоді ж соціалізм, ідея соціалізму була трендовою, правильно? Якби більше з них було соціалістами. Так, ну так, ну ми бачимо справді в цій українській революції три основних етапи. Це перший етап діяльність Центральної ради, потім діяльність гетьмана і далі директорії. І влада гетьмана, вона ніби серединний етап складає цієї революції. На сьогодні не можна однозначно оцінити. Політику, позицію гетьмана з точки зору позитиву чи негативу, тому що, по-перше, він діяв надзвичайно складних умовах. Я інше хочу спитати. Дивіться, Скарапацький. Да, от тут був професор Суханос, ми про нього говорили, говорили у позитивних, позитивних тонах. Якщо б я розумію, що історики не люблять це, якщо би, кабиби, ну все ж таки, ось якщо б він не поставив тут на колишніх поміщиків колиш, колишніх у тих буржую ставку, а зробив ставку на цього селянина і дав йому можливість, дав йому перспективу, що він буде власником на своїй землі. можливо, могли б вже по іншому розвивати. Він б отримав підтримку. Правильно? Це приблизно так, як ми кажемо. Які безсоромні депутати, чому вони, чому вони самі себе не позбавлять недоторканості? А як же вони будуть рубати сучок, на якому сидять? Короля робить свита. І при всіх позитивних аспектах позиції гетьмана він був представником поміщицько-землевласницької знаті. Він був представником еліти зрусифікованої. Тому він був державник з одного боку, а з іншого боку, він мав відстоювати інтереси того з е аграрного сектору, е потужного, поміщицького Якщо б він вирішував питання в інтересах селян, він підривав би позиції того свого середовища, яке його підтримувало. А значить, він би втратив підтримку з боку їх. Сподіватися на те, що селянство миттю повірило б діям гетьмана. Важко на це розраховувати. І тому він ризикував залишитися без такої підтримки. Тобто, ось його уже сам соціальний статус. Робив його заручником саме такої політики. Ну, добре. Ось таке, на мій погляд, дуже важливе питання. Ми давайте подивимось на революцію з точки зору філософії, ми ж філософа, да? історики за першого світу. Ви говорили про діалектичний підхід, що це спіраль, да? напевне, закон заперечення заперечення. Правильно? Тобто ми маємо заперечити те, що було, от, і прийти до нової якості, щоб оцей віток спіралі було. Був. Чи не здається вам, що цього відку не було? Революції не було. Не в 17-му і революції немає зараз після двох майданів. Оце земельне питання, економічне питання. Воно досі не вирішено. Як воно вирішено? Оцими паями, які використовують агрохолдинги, там вирощують технічні культури, які знищують наші ґрунти. Ми, власника, селянина власника кріпкого, хай ви, скажу це поняття, куркуля, да? ось такого, який нагадує не тільки себе, а все село, ми його не бачимо на Україні. Спіралі не було. Не було революції. Як Ні, тут, я думаю, не так треба розуміти. що Справа в тому, що ми ж знаємо в розвитку соціальному, економічному, політичному є такі вияви, як прогрес і революція. Прогрес це коли зміни йдуть поступово. Революція, коли накопичуються передумови, і зміни відбуваються рішуче радикально. Але це не означає, що революція завжди відбувається однаково. Однакову мету ставить і має однакові результати. Є революція радикальна, є революція поміркована, є революція завершена, є революція незавершена. І тому з історії відомо маса революцій. Були вони і феодальні революції, і е, пролетарські, і буржуазні, і національні, і так далі. Так ось за участю народу, за е, глибиною постановки питань, які були. І, власне кажучи, за спробами вирішити ці питання, це була революція, тому що вона передбачала рішучу зміну тієї системи, яка функціонувала на той час. Те, що вона не все вирішила і часто вирішувала не такими темпами і методами, як би нам цього хотілося, ну це інша справа. Паралелі, звичайно, в абсолютній мірі не може бути проведена між тим, що було тоді, і тим, що було зараз. Тоді селянство складало 90% населення, а сьогодні його й 30 ж винищили, не набереться. Того, що вони винищили, Іван Павлович його винищили українське селянство. Та винищили його зрозуміло. Винищили. винищили зрозуміло, але мається на увазі, що сьогодні не набуває такої гостроти земель. Не питання. Сьогодні набуває гостроти питання взагалі соціально-економічного розвитку, боротьби з корупцією, тому що, ну, на жаль, ми сьогодні стикаємося взагалі з такою ситуацією, що можуть землю давати, а нікому буде брати. До того ми догосподарювалися. І тому тут в аграрному секторі маса буде ще проблем при вирішенні такого питання. А ось те, що тоді за ідеями патріотизму, за іноді навіть демагогічними заявами, за захопленням мовним питанням, питанням етнічним, навіть релігійним. Не було зроблено радикальної е, зміни реконструкції е, соціально-економічної моделі, це була велика помилка, і вона призвела до того, що селяни вирішили в кожному селі самі здійснювати революцію, Експропріювати землі, захоплювати там поміщенські маєтки і так далі. І пішло повне розпорошення. Ну все ж таки, якщо ми так уже захопилися історичними аналогіями, був такий Михайло Гарбачов, Пам'ятаєте його доповідь? Октябрь-перестройка, революція продовжається. Вам не здається, що от не вирішення цього питання, от, е, можна говорити, що українська революція наразі продовжується. Питання залишилися. Ну, ясна річ, що певною мірою така проблема є. Ну я додам до вашої ідеї про Горбачова. Розумієте, для комуністичної партії і для Горбачова революція розумілася дещо інакше. Ну, вони вони вважали, що революція це тоді, коли до влади приходить комуністична партія, яка автоматично означає, що зміни відбудуться, хоча не завжди так було. Для нас революція означає вирішення декількох питань, От скажімо, які на сьогодні залишилися невирішеними питання як були тоді, так і сьогодні. Чіткий розподіл повноважень між гілками влади і відповідальність влади перед народом, недостатній контроль з боку народу за діями влади, недостатня рішучість в виконанні своїх програмних завдань. Відсутність взагалі чіткої програми, як це здійснювати е, послідовно. Проблема кадрів. Ми сьогодні бачимо, що дуже гостра проблема як тоді була, так і сьогодні. Кадри не підготовлені, кадри часто безвідповідальні, кадри пов'язані в системі корупції, відсутність е, розрізнення. Влади економічної і політичної. Якщо ти в парламенті, ти повинен ти не можеш реалізовувати свою діяльність в інтересах своєї фірми. Розділи фірму і владу. При владі віддай фірму, віддай завод, віддай фабрику. Іді в інтересах суспільства, а не своїх власних економічних інтересів. Ну, не будемо уточнювати, але ми знаємо, що таке є. Питання знову ж таки підтримки села, яке сьогодні гостро потребує такої підтримки. Тоді було в більшій мірі, зараз воно має дещо інші вираження. От зараз йдуть ці реформи територіальної громади і так далі. І, е, врешті, е, сама діяльність влади на організацію суспільства, якщо влада вчиняє дії, які е, е, гадблять її. Ну або окремі краще сказати представники цієї влади. Вона втрачає довіру народу. І тоді революція поступово починає згасати. Після подій Майдану ми ніби відчуваємо в суспільстві апатію, розчарування і так далі. Тому що гасла, які проголошувалися тоді, на жаль, вони багато в чому виявилися нереалізованими. Дякуємо, Іван Павлович. На жаль, час нашої передачі вичерпаний. Ми зараз можемо однозначно констатувати, що ми розпочали цікаву розмову про уроки революції, яка продовжиться в ефірі телеканалу, то я думаю, що сьогодні ми з вами аргументовано довели людям про те, що та подія для нас цікава. Там подія для нас потрібна. Ось, коли ми бачимо хроніку про ті революції, треба нам варто все ж таки ну осмислити. Ось що це за люди, чого вони хотіли, які були їх очікування. Зробити екстраполяцію і ось такі от аналогії із проблематикою сучасної України, і рухатися далі. До побудови дійсно міцно, у нас міцної могутньої держави та сталого суспільства. Дякую вам за участь у цій передачі. Шановне товариство, сподіваємося, що вам було цікаво. Наша наступна передача буде висвітлювати наш наступний проект це наукова конференція по проблемам прямої демократії. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.